1 квітня додалась можливість отримати рецептурні препарати за електронним рецептом. Жодного препарата в список рецептурних препаратів додатково не було додано. Саме тому це з'явилась така зручність. Якщо немає можливості прийти до свого сімейного лікаря, можна йому зателефонувати. Особливо це стосується пацієнтів із хронічними захворюваннями, та отримати електронний рецепт дистанційно. Окрім того, рецептурні препарати можна отримати у будь-якого лікаря. Це може бути гінеколог, невролог, кардіолог та інший. Тобто той лікар, який вважає за необхідним призначити рецептурний препарат, виписує електронний рецепт. Якщо немає можливості з будь-яких причин виписати електронний рецепт, будь-який лікар може виписати паперовий рецепт. Він також буде діяти, і пацієнт з цим рецептом може прийти до будь-якої аптеки і отримати необхідний препарат. Окрім того, продовжує функціонувати програма «Доступні ліки», і за рецептом сімейного лікаря можна отримати препарати безкоштовно або з невеликою доплатою. За програмою «Доступні ліки» одночасно можна виписати рецепт на 90 днів. Тобто, якщо людина знає, який препарат вона приймає, і в телефонному режимі спостерігається лікарем, немає ускладнень, він добре переносить препарати, він є дієвим, то можна звертатися до свого сімейного лікаря раз на 3 місяці і бути впевнений, що рецепт завжди буде з ним, і в зручний для пацієнта час він прийде до аптеки та отримає рецепт. Окрім того, за електронним рецептом не обов'язково брати препарат зразу на, ну, наприклад, на 3 місяці. Можна взяти частину там на 10 днів, потім на місяць, потім остаток препарату брати. Тобто це дуже зручно для кожного пацієнта. Дуже важливо пам'ятати, що у будь-якого препарата є побічні дії, є певний режим прийому такого препарату і є різні дози. Тільки лікар може визначити правильний режим прийому будь-якого рецептурного препарату. Для цього треба заздалегідь звернутися до сімейного лікаря і бажано заключити декларацію. Для того, щоб в будь-який момент, коли буде необхідно виписати рецепт на рецептурний препарат, у вас завжди був телефон сімейного лікаря і ви могли з ним зв'язатися. Це все робиться для вашої зручності та безпеки.